Це було, ну, да, до того. От, то, що тепер ти... влада зробила помилку набагато гіршу. То була помилка опозиції, тепер вони зробили гіршу помилку. Вони розігнали опозицію. І це насправді перекриває усі недоліки цієї акції. Тобто тепер влада цьому протесту придала сенс. І тобто, це вже зараз, тепер ті люди, які там були, вони вже будуть розглядатися і виключно як жертви такої сваволі політичної, надмірного застосування сили. І можна що завгодно розповідати, що це відповідає нормам ООН, і що насправді при затриманні і можуть і на колінах тримати, і в цивілізованих країнах, і в будь-яких інших. Але пояснити це країні, де 4 роки тому били студентів, розстрілювали людей поруч на Майдані, неможливо. І мені дуже прикро, що люди в кабінетах, які дають такі накази, вони, на жаль, погано усвідомили ці уроки, які були отримані суспільством, і вони погано усвідомили, який це викликає кожного разу резонанс.